Ви помітили одну дуже дивну і майже містичну річ? Буквально щоразу, буквально щоразу, коли Україна та Польща стають пліч-опліч проти спільного ворога, звідкись неминуче виринає привид Волині. Як тільки нам критично потрібна зброя, логістика чи монолітна політична підтримка, в інфопросторі моментально спалахують істерики про міжнаціональну різанину. Ви думаєте, це просто наша важка, не залікована історія? Ні. Це геніальна, холоднокровна, багатолітня спецоперація Кремля, яка почалася в 1943 році і триває прямо зараз на наших з вами очах. Сьогодні ми відкидаємо емоції, політичні гасла та радянські міфи, тільки м'ясо, тільки розсекречені архіви СБУ та Польського інституту національної пам'яті. Ви звикли чути про міжнаціональну ворожнечу, але ніхто гучно на весь YouTube не каже про третю силу. Поки українці та поляки вбивали один одного в лісах Волині, там діяли тисячі людей в формі УПА, які не знали жодного українського слова. Давайте подивимося правді в очі. Дивимося в очі. У 1943 році радянські спецслужби усвідомлюють страшну для себе річ. Просто так, військовим шляхом знищити український рух опору було просто неможливо. Їм потрібно було знищити саму базу, знищити підтримку УПА серед місцевого населення. І найголовніше назавжди розірвати будь-які шанси на об'єднаний фронт між українцями та поляками проти Московії. І чекісти знаходять диявольське просте рішення терор під фальшивим прапором. Знайомтесь, наказ НКВС номер 201530. Це не вигадка сучасних конспірологів, це реальний історичний задокументований факт створення так званих легендованих спецгруп. Що це означає мовою фактів? Це означає, що кадровий офіцер НКВС або бойовик радянського партизанського загону одягає трофейний однострій УПА. Звідки вони брали форму? Знімали закривавлені сорочки, власне кажучи, з вбитих повстанців. Шили копії мазепинок у тилових майстернях. Вони спеціально брали в руки німецькі шмайсери та гвинтівки Маузера, щоб навіть по звуку пострілів вночі ніхто не міг запідозрити, власне кажучи, присутність радянських диверсантів. Ми знаємо їхні імена, ми знаємо конкретні назви цих підрозділів. Це не якісь там абстрактні перевдягнені росіяни. Це, наприклад, сумнозвісна спецгрупа Орла або безжальна спецбоївка капітана Борисова. Вони йшли в найближче польське село з єдиним завданням чинити максимальні нелюдські звірства проти цивільних поляків саме нашими, так би мовити, руками. Створювати бездоганну оптичну ілюзію тотального терору. Але ідеальних злочинів не буває. Давайте відкриємо звіти польської армії Крайової за той період. Це документи самих поляків, і там чорним по білому зафіксовані свідчення тих, хто вижив. Вони згадують, як під час нічних нападів ці так звані українські селяни між собою перегукувалися чекістським радянським акцентом. «Ванька, давай справа!» Або ж зривалися на добірний російський мат, коли отримували кулю. Вони палилися на своїх дрібницях. Ці переодягнені чекісти не знали, як правильно перехреститися перед місцевою іконою, бо вони виховані в атеїстичному совку. Вони не могли зв'язати двох слів волинським діалектом. Проте для переляканого польського селянина в темряві людина з тризубом автоматично ставала українським націоналістом. Саме ця кривава ілюзія і була потрібна тогочасній Москві. І саме вона потрібна їм і сьогодні. У найближчі хвилини ми буквально крок за кроком препаруємо анатомію цього конвеєра смерті. Ми покажемо, як радянська преса дивовижним і просто магічним чином з'являлася на місці спалених сіл раніше за рятувальників. І найголовніше, ми доведемо, як сучасні протести на кордоні та розігнані в соцмережах фейки про реституцію у
2024-2025 роках це пряма, безсоромна копія операцій чекістів 80-річної давнини. Ви дивитесь «Контури історії» – це жорсткий історичний детокс. Не перемикайтесь. Підписуйтесь на канал «Контури історії», щоб не пропустити нові випуски. І пам'ятайте, ця війна йде не лише в окопах, вона йде в мізках і в архівах. Якщо ви розумієте цінність такої безкомпромісної аналітики, якщо ви хочете, щоб правда і далі руйнувала міфи Московії, ставайте спонсором каналу «Контури історії». Це всього лише 30 гривень на місяць, ціна буквально однієї філіжанки кави, але для мене це колосальний ресурс оплачувати доступ до баз даних, працювати з документами і не залежати від алгоритмів YouTube. Також ви можете підтримати вихід нових розслідувань з ручним донатом на Монобанк чи Приват. Всі актуальні реквізити я залишаю в описі під цим відео. Ви не просто глядачі, ви співавтори нашої перемоги на історичному фронті. А найпростіше, що працює прямо зараз, підписуйтесь на канал, вліпіть вподобайку цьому розслідуванню і напишіть у коментарях, чи готові ми нарешті відкрити всі архіви разом із поляками, щоб назавжди вигнати, так би мовити, третю сторону з нашої історії. Ваш коментар просуває це відео і ламає їхню пропаганду. А тепер, коли ми розібралися з психологією, переходимо до механіки вбивств. Давайте подивимося правді в очі. У 1943 році радянська машина терору, попри всі свої масштаби, зіткнулася на західних теренах з абсолютно нетиповою для себе проблемою. Військовим фронтовим шляхом знищити український рух опору виявилося просто фізично неможливо. УПА мала колосальну, просто тотальну підтримку серед місцевого населення. Для повстанців кожне село було фортецею, кожен ліс тилом, кожна хата госпіталем чи криївкою. У кабінетах на Луб'янці в Москві дуже швидко зрозуміли математику цієї війни. Ти не можеш виграти партизанську війну, якщо народ годує, переховує та озброює своїх же ж партизанів. Їм потрібно було знищити не саму армію, їм потрібно було випалити землю під нею. Знищити соціальну базу і, найголовніше, запобігти найстрашнішому кошмару Кремля – об'єднанню українського та польського підпілля проти спільного червоного ворога. Якщо б українці та поляки тоді домовилися, Радянський фронт на Заході отримав би удар, від якого міг би вже не оговтатися. І тоді система ухвалює диявольське, просте і безпрецедентне за своїм, власне кажучи, цинізмом рішення. Знайомтесь, таємний наказ НКВС номер 001530. Це не вигадка сучасних конспірологів, це не міф, це реальний задокументований історичний факт, який десятиліттями лежав під грифом «цілком таємно» в архівах, поки його не розсекретили. Цей документ офіційно санкціонував створення так званих легендованих спецгруп. Звучить сухо і бюрократично, правда ж, якщо так на перший погляд глянути. Але мовою реальних фактів, легендована група – це офіційний дозвіл держави на масовий терор під фальшивим прапором. Це означало, що кадровий офіцер радянської держбезпеки або бойовик-диверсант отримував прямий наказ одягнути форму свого ворога і йти вбивати цивільних. Їхнім завданням було не просто знищувати українських повстанців. Їхнім головним завданням було чинити максимальні гіпертрофовані звірства проти місцевого польського населення, саме наче нашими руками. Створювати бездоганну оптичну ілюзію тотального українського терору, щоб кров'ю назавжди розділити цих два народи. Ми знаємо їхні імена. Це дуже важливо розуміти. Це не були якісь там вигадані, абстрактні, безіменні, переодягнені росіяни, які діяли хаотично. Це була системна, добре фінансована і керована з центру структура. Ми знаємо конкретні назви цих підрозділів. Для прикладу, розсекречені архіви відкривають нам діяльність сумнозвісної спецгрупи під командуванням агента з позивним «Орла». Або ж безжальну спецбоївку капітана Борисова, хто входив до складу цих груп. Туди не брали звичайних призовників. Це були професійні вбивці, колишні кримінальники, яких витягнули з таборів ГУЛАГу в обмін на кров
досвідчені оперативники НКВС, снайпери, фахівці змінно-вибухової справи та допитів. Вони мали чітко прописані інструкції, вони не вступали у відкритий бій з регулярними частинами. Їхньою ціллю були беззахисні польські села, колонії та хутори на Волині. Технологія була відпрацьована буквально до автоматизму. Загін підходив до села вночі, вони навмисно діяли показово жорстоко, не просто розстрілювали, а буквально спалювали хати, вбивали жінок і дітей, залишаючи після себе буквально просто криваве місиво. Але головним елементом цього конвейера смерті було те, що вони завжди, абсолютно завжди залишали в живих кількох свідків. Це робилося не через жалість, жодної жалості там не було. Свідки були потрібні живими для того, щоб на ранок вони буквально бігли до найближчого польського центру чи радянського гарнізону і в стані глибокого шоку з повними від жаху очима розповіли, це зробили бандерівці. Вони прийшли з тризубами на шапках і кричали «Слава Україні!». Мета була досягнута, буквально ідеальний злочин. Але як саме організувався цей кривавий маскарад? Звідки радянські спецслужби брали стільки української символіки та форми? Відповідь лежить у звітах тилових служб НКВС. Вони не просто шили форму, вони буквально знімали її з наших загиблих бійців. Залиті крові сорочки, мазепинки, кітелі, пояси – усе це знімалося з вбитих у реальних боях українських повстанців і передавалося на склади для екіпірування легендованих груп. У тилових майстернях НКВС масово штампували копії повстанських відзнак та тризубів. Але форма – це була лише половина справи, потрібна була зброя. Радянський автомат, ППШ чи гвинтівка Мосіна мають свій дуже специфічний звук пострілу. Місцеві жителі, які роками жили в умовах війни, на слух, вже буквально із заплющеними очима, відрізняли, з чого зараз стріляють у лісі. Це було критично важливо для виживання селянина. Якщо це там стріляли у півці, то це, скажімо так, один сценарій своєї поведінки. Якщо це було там поляки, це друга. Якщо це були радянські, там якісь НКВДисти, це третя, і так далі, і так далі. Дуже важко місцевому населенню жилося в цей час, бо справді при різних, так би мовити, зонах бойових дій, впливу, по-різному себе потрібно було поводити. Тому спецгрупи НКВС отримували суворий наказ використовувати виключно трофейну німецьку або повстанську зброю. Вони брали в руки німецькі шмайсери, гвинтівки Маузера і іноземні гранати. Робилося абсолютно все, щоб навіть по звуку пострілів вночі, навіть по знайдених вранці гільзах, ніхто не міг запідозрити присутність радянських диверсантів. Для переляканого селянина в темряві людина в українському однострої із німецьким автоматом автоматично ставала бійцем УПА і крапка. Проте, як би старанно Москва не режисувала з цей, власне кажучи, свій масовий терор, ідеальних злочинів не існує просто в природі. Радянська система завжди ламалася на таких малесеньких дрібниць. І ці дрібниці рясно зафіксовані не тільки в архівах КДБ, але й, що, власне кажучи, тут в цій ситуації найважливіше, у документах самої польської армії Крайової. Це звіти самих поляків, тих людей, які вели власну розвідку на місцях. Відкриваємо донесення польського підпілля за цей період. І що ми там бачимо? Ми бачимо чорним по білому зафіксовані свідчення про провали цих, так би мовити, переодягнених вбивців. Польські розвідники та ті, хто вижив під час нічних цих нападів, неодноразово фіксували, як ці так звані українські націоналісти, візьмемо це в лапки, в розпал бою перегукувалися між собою рязанським або вологодським акцентом. Лунали команди «Ванька, давай справа, обході». Більше того, ці агенти масово палилися на власному атеїстичному радянському вихованні. Коли спецгрупа НКВС заходила в хату під виглядом повстанців, щоб попросити їжі чи влаштувати провокацію, вони не знали, як поводитися. Вони не вміли правильно перехреститися перед місцевою іконою, як це завжди робили справжні бійці УПА.
що були глибоко віруючими людьми. Вони не знали жодної української чи місцевої молитви. Вони не могли буквально зв'язати двох слів волинським діалектом, використовуючи штучну ламану мову з домішками відбірного російського мату, на який вони зривалися щоразу, коли ситуація виходила з-під їхнього контролю, або коли хтось із них отримував якесь поранення. Польська розвідка армії Крайової чудово бачила ці, так би мовити, такі невеличкі нестиковки. Вони розуміли, що в лісах діє могутня, добре озброєна і абсолютно безжальна третя сила, яка провокує цей конфлікт. Але голос правди тоді тонув у морі крові та паніки. Інформація поширювалася повільно, а жах від побачених звірств поширювався просто блискавично миттєво. Радянська провокація працювала на тваринних інстинктах, блокуючи будь-яке критичне мислення в обох народів. Москва зробила свою справу, вона створила прірву, в яку ми падали буквально десятиліттями. А тепер ми переходимо до буквально найстрашнішого, до самої механіки провокації. Повний фарш радянської каральної системи, як саме працював цей конвейер, режисером якого виступала Луб'янка. НКВС не просто вбивало людей, вони ставили криваві вистави, розписані буквально по хвилину, як у кривавому театрі. Тільки замість декорацій були спалені хати, а замість акторів реальні, на жаль, трупи. Давайте покроково препаруємо стандартний сценарій такої операції. Ніч. Спецгрупа чекістів повністю екіпірована в українській однострої з трофейною німецькою зброєю оточує польське село чи колонію. Вони не приходять туди шукати партизанів. Їхня ціль виключно цивільні. Починається показова і гіпертрофована звіряча розправа. Тут треба зрозуміти одну таку невелику, але принципову так само річ. Ця нелюдська жорстокість, про яку так люблять кричати російські пропагандисти, була не випадковою. Вона була службовою інструкцією, перед агентами стояло завдання не просто ліквідувати мешканців, а зробити це максимально садистським методом. Навіщо? Щоб паралізувати психіку свідків, щоб жах буквально випалив будь-яку здатність мислити критично і навіть адекватно. Щоб ніхто у світі навіть подумати не міг, що це робить регулярна, цивілізована армія, яка нібито несе визволення від нацизму. Вони свідомо формували образ українського повстанця як дикого, неконтрольованого звіра. І як я вже казав вище, вони обов'язково залишали кількох свідків. Цих людей не чіпали навмисно, їм, так би мовити, пощастило. Їх залишали жити з цією травмою, щоб вони стали безкоштовними рупорами чекістської пропаганди. Щоб вони бігли до найближчого міста і кричали: «Нас вирізали українці!» Вони співали українських пісень і кричали «Слава Україні!». Але найцікавіше, найцинічніше в цій схемі починалося на світанку. Яка дивовижна, яка феноменальна, просто фантастична випадковість. Буквально за лічені години після того, як спецгрупа НКВС під виглядом УПА розчинялася з місцевістю, з ландшафтом в лісі, на місці трагедії з'являлися так звані рятівники. Хто це був? Це були підрозділи регулярних частин Червоної армії. Самі створили місцеву проблему, самі ж прийшли інакше ті ж самі вирішувати. І разом із ними абсолютно дивовижним чином прямо на передовій у глухих волинських лісах опинялася радянська преса. Військові кореспонденти, штатні фотографи НКВС зі всією своєю апаратурою. Село ще буквально догорає, трупи ще буквально не охололи тих жертв цивільних, а радянські фотографи вже використовують спеціальні ракурси, вже все знімкують. Вони миттєво брали територію в оточення. Вони методично, буквально з ідеальним освітленням, з різних боків фотографували понівечені тіла жертв. Вони ретельно опитували таких самих залишених у живих свідків, старанно занотовуючи буквально кожну згадку про бандерівців.
Вони робили ті самі моторошні знімки, які потім десятиліттями будуть тиражувати в радянських підручниках історії, які будуть показувати на виставках у Москві, і якими навіть сьогодні російська дипломатія розмахує на засіданнях ООН як беззаперечний доказ звіриної сутності українського націоналізму. Вони самі створювали злочин і самі ж його документували, виступаючи в ролі шокованих слідчих. Це була геніальна у своїй підлості інформаційно-психологічна операція. А тепер давайте звернемося до точних наук. До математики архівів. Історики, які сьогодні працюють з розсекреченими документами, і фахівці, які проводять ексгумації на місцях трагедій, давно помітили одну кричущу аномалію. Задайте собі одне просте питання. Чому кількість жертв у первинних офіційних звітах НКВС часто кардинально, просто в рази не збігалися з реальними подіями на землі? Приклад. Відкриваємо доповідну записку чекістів. Там чорним по білому написано, що банда українських націоналістів знищила польське село. Вбито 400 людей. Сучасні дослідники піднімають архівні переписи населення цього села за 1939 рік і з'ясовують, що там буквально фізично, навіть з урахуванням біженців, ніколи не жило більше, ніж 150 осіб. Звідки взялися ще 250 трупів у радянському звіті? Помилка писаря? Проста звичайна халатність? Ні. Відповідь набагато страшніша. Ці звіти писалися заздалегідь. Цифри вигадувалися ще до того, як спецгрупа виходила на завдання. Плани по звірствах бендерівців затверджувалися в високих кабінетах. Їм була абсолютно байдужа реальна статистика вбитих поляків чи українців. Для Москви ці люди взагалі не були людьми. Це був просто розхідний матеріал, який мав слугувати російській пропаганді. Чим більшу цифру вони писали у звіті, тим успішнішою вважалася операція. І тим більшу зірочку на погони отримував куратор у Києві чи Москві. Математика брехні працювала просто витончено і бездоганно. Але навіщо була потрібна вся ця гігантська фальсифікація? Навіщо було витрачати стільки ресурсу на фотографії, звіти і перевдягання? Для цього треба подивитися на календар. 1943 рік. Переломний момент Другої світової війни. Готується Тегеранська конференція. Сталін готується сісти за стіл з Черчиллем та Рузвельтом, щоб ділити післявоєнний світ. І у Сталіна є велика проблема. Захід знає про існування потужного польського підпілля, яке підпорядковується емігрантському уряду в Лондоні. Захід починає дізнаватися про існування українського визвольного руху, який бореться за свою ж власну незалежність. Сталіну життєво необхідно було переконати союзників, що ні поляки, ні українці не мають права на власні держави. Що всі ці підпільні рухи – це не борці за свободу, що це просто криваві, неконтрольовані дикуни, які здатні лише вирізати одне одного. Ну і такий великодушний Сталін візьме під свою опіку ці терени, ті території, цих два просто заблудших братських народіця, і все буде добре, хеппі-ендно, і всі будуть прекрасно жити в сири-сири, в цьому славнозвісному совку, про який мріяли як поляки, так і наші предки-українці. І саме для цього Москві потрібна була папка з фотографіями, коли західні дипломати питали Сталіна, що ж відбувається на Волині та на Галичині. Радянська машина витягала ці заздалегідь підготовлені фотографії спалених сіл і казала: ось, дивіться, ось що роблять ваші хвалені польські та українські патріоти. Тільки регулярна Червона армія здатна принести тут порядок і цивілізацію. Вони продавали Заходу картинку порятунку, яку самі ж змалювали кров'ю наших замучених предків. Вони перетворили трагедію двох народів на свій головний геополітичний козир. І що найстрашніше, ця методичка виявилася настільки ефективною, що вони не відмовилися від неї навіть через 80 років. І ось тут ми закриваємо архівні папки і робимо різкий стрибок у сьогодення. Полетіли! Ми повертаємося в наш час. Чому ми на каналі Контури історії взагалі піднімаємо цю тему саме сьогодні? Чому ми розбираємо ці, так би мовити, пожовклі, вкриті пилом і кров'ю папери саме зараз?
Відповідь дуже проста і максимально жорстока. Тому що для Луб'янки, для ФСБ та ГРУ ці розсекречені накази – це не історія. Для них це робочі посібник, це актуальна просто на сьогодні методичка. Московії життєво, просто екзистенційно вигідно, що ми до втрати пульсу сперечалися на цвинтарі, мірялися кількістю жертв і плекали старі образи. Бо поки ми з поляками стоїмо спиною один до одного і сваримося за минуле, Росія в цей самий момент забирає наше майбутнє. Вона забирає наші території, вона вбиває наших людей. Згадайте події, які сколихнули обидві наші країни зовсім буквально недавно, 2024 та 2025 роки. Тотальне блокування українсько-польського кордону. Зрізані замки на фурах, розсипане на асфальт українське зерно, спалені шини, радикальні гасла на тракторах. Ви всі чудово пам'ятаєте ці кадри. Вони були в кожному випуску новин. Багато з вас писали мені про це в коментарях, вимагаючи розібратися, що ж, власне кажучи, відбувається. Звідки взявся цей раптовий, абсолютно неконтрольований спалах ненависті між двома народами, які ще буквально вчора віддавали один одному останні і стояли єдиним фронтом? Ви серйозно думаєте, що справа була лише у квотах на пшеницю? В економічній конкуренції агрохолдингів там чи якихось перевізників? Зніміть рожеві окуляри. Економіка була лише прикриттям. Це була класична, еталонна гібридна спецоперація. Та сама зачистка ідентичності та перепрограмування мізків, про яку ми вже знімали не одне відео на цьому каналі. Тільки тепер її масштабували на дві держави одночасно – на Польщу та на Україну. Польські спецслужби тоді, у 2024 і 2025 роках, раз у раз викривали і затримували російську агентуру. Що саме робили ці затримані люди? Вони не мінували мости і не підривали заводи. Вони робили набагато страшніші речі з інформаційним простором. Вони масштабно через тисячі ботів та анонімних телеграм-каналів розганяли абсолютно шизофренічні фейки про так звану реституцію польського майна на Галичині. Вони вкидали в польський інфопростір страшилки про неадекватних українських націоналістів-нациків, які нібито зараз прийдуть, заберуть роботу, почнуть качати права у Варшаві і взагалі згадайте їм Волинь. А в наш український інфопростір вони синхронно, буквально секунда в секунду, закидали тези про підступних польських панів, які сплять і бачать, як би вдарити нам у спину і відібрати Львів. Вони штучно розпалювали істерію з обох боків кордону. Відчуваєте цей до болю, знайомий почерк? Це абсолютно 100% безсоромна калька з методів НКВС 1943 року. Тоді чекісти перевдягалися в однострої УПА, брали в руки зброю і йшли різати польські села, щоб спровокувати реальну війну. Сьогодні ж агенти впливу Москви перевдягаються в анонімних, так би мовити, радикальних польських фермерів чи агресивних українських біженців у коментарях під відео. Вони створюють фейкові акаунти, вони провокують сутички в онлайн-режимі, вони малюють відверто пропутінські антиукраїнські плакати і підкидають їх на фермерські трактори під камери заздалегідь підготовлених і куплених журналістів. Інструменти змінилися. Замість гвинтівок Мосіна – ботоферми, замість трофейних мазепинок – фейкові профілі у Фейсбуці. Але механіка провокації, суть цього кривавого фаршу лишилася абсолютно тою ж самою. Третя сила нікуди не зникла з нашої історії, вона просто змінила форму одягу і перейшла в цифровий вимір. Навіщо вони це роблять сьогодні? Бо Москва дуже чітко розуміє одну геополітичну аксіому. Єдиний спосіб втримати їхню гнилу імперію від остаточного колапсу – це постійно розділяти всіх навколо себе. Якщо Україна та Польща остаточно перегорнуть оцю вже нарешті сторінку історичних конфліктів, якщо ми об'єднаємо наш військовий, демографічний, логістичний та економічний потенціал в єдиний монолітний балто-чорноморський кулак, Московії просто наступив вже нарешті кінець. Вони не витягнуть протистояння з таким союзом. Для них це геополітична смерть.
Тому вони битимуть у нашу найболючішу точку. Вони щороку перед кожною річницею будуть розколувати і розколупувати просто рану Волині. Вони будуть підкидати гроші правим радикалам з обох боків кордону. Вони робитимуть усе, щоб ми ніколи не сіли за стіл перемовин з чистим аркушем. Але цього разу ми з вами маємо колосальну перевагу. Ми знаємо їхні методи, ми бачимо їхні розсекречені накази, ми розуміємо анатомію їхніх провокацій. Будь-яка імперія, будь-яка диктатура тримається виключно на міфах та маніпуляціях свідомістю. І коли цей міф руйнується фактами, коли пропадає створена ними ж власна ілюзія, вони стають абсолютно безсилими паперовими тиграми. Волинська трагедія – це колосальний, незагоєний біль двох сусідніх народів. Ми маємо вшанувати кожну невинну жертву тієї ж, власне, різні. Але ми також маємо чесно визнати, ця трагедія стала найуспішнішою інформаційно-каральною спецоперацією Кремля в всьому ХХ столітті. Спецоперацією, наслідки якої отруюють нас і досі. Наша відповідь у 2026 році має бути тільки одна – це спільний, непробивний фронт. Ми маємо нарешті вигнати третю сторону з нашого минулого, щоб вона не змогла диктувати нам наше майбутнє. Ми не маємо права дозволяти нащадкам тих клятих чекістів, які організовували цей терор, сьогодні читати нам моралі про те, як українцям і полякам треба жити і кого пам'ятати. Ця війна йде не лише в окопах. Найгарячіші битви сьогодні розгортаються в мізках людей і в розсекречених історичних архівах. І на цьому інформаційному фронті кожен з вас не просто глядач. Ви повноцінні співавтори нашої перемоги. Якщо ви розумієте цінність такої глибокої, безкомпромісної аналітики, якщо ви хочете, щоб правда і далі нищила міфи Московії, і таких розслідувань ставало більше і більше, ставайте спонсором каналу Контури Історії. Оформлюйте спонсорство на YouTube просто зараз, не зволікайте, не чекайте. Це ціна, яка дорівнює одному гронятку кави, але для мене це можливість купувати доступ до закордонних баз даних, працювати з документами і не залежати від настроїв алгоритму YouTube. Також ви можете підтримати роботу команди та вихід нових розслідувань будь-яким зручним донатом на банку Монобанку чи на Приват. Всі актуальні реквізити та посилання є прямо в описі під цим відео та зараз у вас на екрані. І найголовніше, що ви можете зробити просто в цю секунду, підпишіться на канал, якщо ви ще цього чомусь не зробили. Вліпіть потужну вподобайку цьому відео і напишіть у коментарях свою думку. Чи готові ми нарешті відкрити абсолютно всі архіви, сісти за стіл один єдиний із поляками, назвати імена всіх чекістських провокаторів, щоб назавжди закрити цю тему і вибити цей козир з рук Москви? Ваш коментар – це не просто тест, це тектор, який просуває це відео в тренди і руйнує їхню пропаганду. Бережіть себе, вивчайте своє і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.